Вітаю всіх, хто нас дивиться. Небезпека сміттєзвалищ, ситуація на Тернопільщині. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас в студії експерти, фахівці з цього питання. Поряд зі мною пан Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної державної адміністрації. Поряд з ним пані Надія Дробик, доктор біологічних наук, професор, декан хіміко-біологічного факультету Тернопільського національно-педагогічного університету. І пан Михайло Олійник, начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської обласної державної адміністрації. Отже, тема ця, звичайно, продиктована подіями у Львові. І також заголовками, які у ЗМІ були упродовж двох тижнів і ще зараз є. Зараз я зачитаю декілька з них для того, щоб проілюструвати, як ЗМІ реагують заголовками на власне ситуацію у Львові, але описують не тільки львівську ситуацію. Зокрема, Тернопільське сміттєзвалище в числі тих, де може повторитись Грибовицька трагедія. На Тернопільщині катастрофічна ситуація зі сміттям і відходами. Через сміттєву кризу в Україну повертаються хвороби середньовіччя. Через сміттєзвалище провели 414 аналізів повітря. У Львові перевищень не було. Ось це кілька лише я назвав, але можна зрозуміти, що ситуація не в плюс, а в мінус. Скажіть, будь ласка, чи справді вона настільки катастрофічна? Якщо дозволите. Я не буду вдаватися десь в статистичні матеріали, завантажувати увагу наших телеглядачів. Більше того, що до кінця місяця буде видано черговий екологічний паспорт області, який буде розміщений в першу чергу на сайті нашого управління. Ну, але в загальному. Проблема поводження, в першу чергу, з твердими побутовими відходами, вона є найпоказовіша, найнаочніша, якщо можна так висловитися, серед всіх проблем екологічного характеру. Видно оці всі безпорядки, видно рівень нашої екологічної культури, видно рівень господарки і взагалі всієї правосвідомості суспільства. Власне, через призму поводження з твердими побутовими відходами. Ситуація складна у всій Україні, і ми на цьому фоні не є найгіршими, але не можемо хвалитися, що в нас краще. Дуже добре видно це все навесні, коли ще зелена травичка не появилася, або восени, коли вже трави немає. Узбіччя доріг, береги річок, лісові масиви, особливо узлісся, яскравим прикладом цього всього є. Але я, хоча така песимістична картинка, все-таки є певний оптимізм. Останнім часом спостерігається зміна підходів на рівні органів місцевого самоврядування до цієї проблеми. Та не тільки до цієї, взагалі до екологічної проблематики, ну і в тому числі і питання очистки зворотних вод з міст. Це вже добре, що це питання взагалі стоїть. Так. Його обговорюють і думають, як же там вирішувати. І вперше ми відчуваємо якесь акцентування уваги з боку керівників, голів, селищників. На Тернопільщині, до речі, от багато вже райцентрів якби встановили очисні споруди. Так, власне, от цю вже річ. Це у нас систематизувалося, і на сьогоднішній день на конкурс для фінансування робіт за рахунок Державного фонду розвитку регіонального йде досить багато проєктів. І так само багато проєктів йде для фінансування з інших бюджетних джерел. Ситуація в даному плані стосовно, скажімо, полігонів твердих побутових відходів, сміттєпереробних підприємств, поки що набагато гірше. Це не означає, що нема, знову ж кажу, уваги до цієї проблематики. Ми вже маємо приклади в Кременці, в Чорткові і так далі, де довели сміттєзвалища, скажімо, ну, якщо не до норм повністю, то все-таки вони вже мають такий вигляд і вже більш-менш експлуатуються належним чином.
це саме і стосується найгіршого, найскладнішого, тепер Малашовецького сміттєзвалища. Там дійсно вже виконані певні роботи, але я думаю, про це... Про це ми ще згодом поговоримо. Пан Михайле, скажіть, будь ласка, бо ми тему, якби, подаємо небезпека сміттєзвалищ. Скільки їх є взагалі на Тернопільщині? Того, що ми уявляли свої масштаби. Бо кажуть, що в Україні це тисячі квадратних метрів займає сміттєзвалище загалом. От на Тернопільщині хоча б їх в кількості скільки є? Загалом по області рахується 740 сміттєзвалищ. З них 31 сміттєзвалище – це міські і селищні. А решта – це сільські сміттєзвалища, які проходять по статистиці. І вони них... теж не контрольовані? Ну, я б так не сказав, що не контрольовані, бо як-не-як заїжджають екологи, заїжджає санітарна служба. Я просто розумію, з чого я виходжу, що ну, наскільки вони контрольовані, тому що, наскільки я розумію, в екологічній службі там після всіх цих реформ дуже є мало людей. А ви назвали цифру 700 з хвостиком. 740. Так значить, їх всіх же ж треба відвідати. 91 сміттєзвалище є паспортизоване. Ну, для того, щоб за наслідками цієї трагедії, яка сталася у Грибовичах, значить, видано розпорядження Кабінету міністрів, є відповідне доручення по області, сформовано три робочі групи спеціалістів, які практично вивчають ситуацію на території області. Десь за декілька... Тобто зараз інтенсивно так, вивчається їздять, фактична дивляться... ситуація, їдуть спеціалісти, екологи і інші, і комунальщики. Сформовані певні групи, вони виїжджають на кожне сміттєзвалище, вивчають ситуацію, а після того буде зроблений аналіз того, що люди побачать. Я зазвичай їжджу по області, стараюся заїжджати. Я кожен раз, коли їду в період часу, беру фотоапарат, роблю фотографії, потім його монітор, змінилася ситуація. Хочу сказати, що зміною керівників органів місцевого самоврядування ситуація дещо покращується. Це ви маєте на увазі створення територіальних громад, так? Ну, це ще можна не громад, але ну, частина змінилася. Дехто, я хочу сказати, що нормальні є сміттєзвалища, і ну, не в такому ідеальному складі, але це в Копеченцях, це Кременець, Почаїв. В міру тобто тих, місцеві тих, органи стараються, да, їх да, стараються хоча б утримувати зробити, да. В відповідних до норм. І кардинально, порівняно за останні 3 роки, кардинально змінилася ситуація на Малашовецькому сміттєзвалищі. Хто б там що не казав, але те, що було, якщо пам'ятаєте, ті протести декілька років назад, то це зовсім інше, те, що є на сьогоднішній день. Ну, вже неодноразово було згадане саме це сміттєзвалище. Наша знімальна група нещодавно там побувала, і я пропоную зараз відеоматеріал до ефіру. Ми переглянемо це разом з глядачами, а потім вже детальніше про це поговоримо. Трагічний випадок, який трапився нещодавно на Грибовицькому сміттєзвалищі поблизу Львова, змусив усіх серйозно переосмислити проблему захоронення твердих побутових відходів. Як стверджують фахівці, екології Тернополя наразі нічого не загрожує. Малашівське сміттєзвалище функціонує у звичному режимі. Тут рекультивують сміття, яке щодоби звозять з усього міста. Досвід рекультивації свого часу перейняли у Польщі та Австрії. Проводиться комплекс робіт по рекультивації. Що мається на увазі? Мусорні машини привозять сюди сміття. Що ми робимо? Значить, сміття спочатку, вони висипають його на купи. Сміття спочатку розрівнюється, потім трамбується. Трамбується, от їздить наш бульдозер. Потім починає працювати техніка і привозить сюди кар'єрну висівку. Цей самий бульдозер цю висівку так само розрівнює і трамбує. Таким чином ми уникаємо самозапалів, виділення неприємних запахів, які мішають мешканцям навколишніх сіл. І уникаємо розломів, сувів. От, на жаль, як сталося в наших колег в місті Львів. Ці роботи проводяться постійно протягом року. Проводяться вони згідно проєкту, затвердженого і розробленого нашою міською радою. Майже 1 мільйон гривень на роботи з рекультивації сміттєзвалища щороку виділяє Тернопільська міська рада. Попри те, й досі викликає стурбованість близьке його розташування від Верхньо-Івачівського водозабору.
Фахівці запевняють, що за останні 30 років лабораторні дослідження водоканалу та санепідстанції жодного разу не реєстрували негативного впливу сміттєзвалища на якість питної води у Тернополі та довколишніх селах. Малишинське сміттєзвалище знаходиться в третій охоронній зоні Верхньовачівського водозабору, ну, тобто на певній серйозній відстані. І по результатах спостережень, як відомчого лабораторного контролю, який веде наше підприємство, так і того контролю, який щомісячно проводять працівники санстанції, а також я ж хочу наголосити, що є ще незалежний контроль, який проводиться за кошти міської ради, то, в принципі, за результатами цих досліджень, у воді, яку ми постачаємо як централізоване водопостачання для тернополян, жодного разу не спостерігався вплив Малишинського сміттєзвалища. Екологи області переконують, що роблять все необхідне, аби сміттєвий полігон якнайменше шкодив довкіллю і людям, які проживають поблизу. Можемо констатувати, що ситуація в нас стабілізована по сміттєзвалищу. Виготовлено проект рекультивації сміттєзвалища. Він реалізовується. Зараз завершується процедура вибору земельної, тобто не вибору, даруйте, надання земельної ділянки для спорудження об'єктів, пов'язаних з поводженням з твердими побутовими відходами. Стан цього об'єкту постійно контролюється службами, які покликані здійснювати нагляд за додержанням санітарно-епідемічного і природоохоронного законодавства. Контролюється також і ситуація навколо сміттєзвалища з підземними водами. Однак, на думку головного еколога області, питання захоронення сміття потребує рішучіших кроків. Йдеться про підприємство з переробки твердих побутових відходів. Щоправда, будівництво такого об'єкта вартуватиме щонайменше 80 мільйонів євро. А це не по кишені ні місту, ні області. По допомогу планують звернутися до уряду, який мав би посприяти із залученням інвестора. Однак, допоки не буде завершено процедуру оформлення земельної ділянки під сміттєзвалищем, про це не може бути й мови. Ну, ось... Власне, ситуація, ніби справді те, що ви говорите на Малишевецькому сміттєзвалищі, вона є ліпша, ніж декілька років тому. Але все одно, це сміттєзвалище, тривалі роки вже воно експлуатується, і чи ж воно таке безпечне, якщо воно там є? От, пані Надія, скажіть, в чому взагалі небезпека сміттєзвалища? Ну, я просто... приєднуюсь до думки моїх колег. От, і скажу, що проблема, яку ми піднімаємо, надзвичайно актуальна. Зараз я повернуся до Малашівського сміттєзвалища, але мені здається, що проблема захоронення твердих побутових відходів, особливо в нашому регіоні, практично в аграрній області, є актуальною або в числі найбільш актуальних проблем. Чому? Ну, Малашівське сміттєзвалище, інші сміттєзвалища, але ж пам'ятайте, що поряд усіх, практично усіх селах є такі стихійні сміттєзвалища. І люди вивозять сміття в ті місця, які, на їх думку, є якомога далі від їхнього дому. Але від того проблема не зникає. Проблема не існує сьогодні, проблема, можливо, не буде існувати завтра, але проблема буде існувати через рік, через два, через три. В кінці кінців оці кількісні зміни, вони обов'язково переростуть в якісні. Як це сталося, зрештою, у Львівській області. Це небезпека, давайте уточнимо, це небезпека того, що якісь речовини, які, скажімо, там бродять, гниють, вони підуть у воду. Чи це небезпека того, що щось випаровується і люди цим дихають? Це різні небезпеки. І небезпека залежно від того, як побудоване сміттєзвалище. Залежно від того, чи воно правильно, за технологічними вимогами сконструйовано, чи це є порушення технологічних вимог. І зрозуміло, що будуть відповідні наслідки. Без сумніву, це і речовини, які йдуть у забруднюють навколишнє середовище, зокрема, це повітря, і люди тим дихають. Особливо це стосується тих людей, які живуть поряд, і які, ну, поблизу, особливо, якщо це
стосується Малашівського сміттєзвалища, то поблизу тих сіл, які є там, ну, можливо, це не зразу відчувається, але зрозуміло, що все одно віддалені наслідки обов'язково є, обов'язково люди це відчують. І зрозуміло, якщо сміттєзвалище побудовано не за технологічними вимогами, то є речовини у твердих побутових відходах, є речовини, які під впливом атмосферних опадів, під впливом різноманітних вод, які потрапляють у сміття, вони діють на ці речовини розкладаються, і оці розчинені речовини забруднені і просочуються у нижні шари і ґрунту, і просочуються у підземні води. І зрозуміло, що вони можуть забруднювати і підземні води. Ну, і це відображається на стані здоров'я людей. Можливо, це не зразу відчувається, але, в принципі, ця проблема може існувати. Детального аналізу всіх цих площ ми, наскільки розумію, зробити не можемо, тому що немає і сил на це. Ну, так. Тобто, там вже почався цей процес, що не почався, ми ще не знаємо. Тобто, бо все це дослідити неможливо. Ну, все неможливо дослідити, але ті дослідження, які, зокрема, проводились, і ми проводили дослідження зі студентами нашими, виконувалась дипломна робота, яка стосувалася якраз Малашівського сміттєзвалища, і деякі перевищення норм певних речовин у водах, які, у цих водах, які біля Малашівського сміттєзвалища, вони є. Тобто, такої, як вже сказав пан Орес, такої великої загрози немає, але загроза, вона інколи буває малою, але потім може перерости у велику. Через те потрібно рекультивація, яка почалася на Малашівському сміттєзвалищі, я думаю, частково покращить цю ситуацію і, можливо, ми будемо мати кращий вихід із цієї проблеми. Але це проблема усіх сміттєзвалищ. У мене є запитання. А ви говорили про те, що сміттєзвалище має бути збудовано там спроєктовано за певними нормами, вимогами. Скажіть, будь ласка, а яке сміттєзвалище на Тернопільщині спроєктовано до сучасних вимог? Якщо вони ще починалися складуватися в ті роки, коли так. Про це взагалі ніхто не думав. Просто сипали і все. Якщо дозволити, тепер услів з цього приводу, якщо воно спроєктоване і до сучасних вимог, то вже не сміттєзвалище, а полігон. Так от, в нас в області... Термінологія. Так, в нас в області був спроєктований і збудований єдиний полігон для міста Копичинці, який, на жаль, тривалий час не експлуатувався як полігон. Даруйте, був як стихійне сміттєзвалище. Оце єдине. Але, скажімо так, що вже навіть оці полігони, це, якщо навіть не вчорашній день, то вже не перспектива. І десь вишукувати нам велосипеда сьогодні не варто, оскільки наші сусіди вже переходять до інших методів. Тобто до таких методів, коли після переробки сміття вже як таких решток для того, аби їх захороняти і не залишати. Немає. Відповідно, немає шкідливих речовин. Так. Скажімо, скандинавські держави досить серйозно в цьому плані працюють. Австрія, яка своїми технологіями пішла вже до сусідів і працює. До речі, австрійці вже очистили всю територію свою від колишніх сміттєзвалищ. Тобто є технологія, яка дозволяє, бо багато було раніше дискусій, що от сміттєзвалище таке типу, як Малашівці, знову ж таки будемо його згадувати, де там сотні тонн наскладовано, його складно там обробляти, витягувати ці речі для переробки, і це все дуже дорого і так далі. Але це можливо. Можливо, дорого, але можливо. І вкрай потрібно. Бо рекультивація, правда, це тільки перший крок, який дозволяє запобігти, скажімо, розвіюванню. Давайте пояснимо, що таке рекультивація. Бо ми вживаємо цей термін. От він ніби нам дуже знайомий, але я більш ніж впевнений, якщо б ми зараз почали опитувати людей, що таке рекультивація, сказали би визначення, тобто по нормах, що це таке, небагато. Ми бачили трактор, який просто їздить по смітнику. От що це таке і що воно вирішує взагалі, ця штука? Дозволите, от власне для сміттєзвалища, це таке поняття не зовсім характерне для сміттєзвалища. Рекультивація – це вид робіт для відпрацьованих кар'єрів. Був кар'єр,
Але зберегли родючий шар ґрунту, виположили кар'єр, засипали ґрунтом, зробили технічну рекультивацію, тоді посіяли трави, посадили ліс, і це вже біологічна рекультивація. Тобто відтворили, ну, скажімо так, ну, може не повністю, але все-таки родючість ґрунту. Так? В даному випадку так застосували термін рекультивація сміттєзвалища. Це не зовсім точно. Не зовсім точно, але технологічно воно так здійснюється. Закривається зверху сміттєзвалище, зменшується потрапляння атмосферних опадів туди, припиняється розсівання, зникають передумови для самозапалювання. Ну, але це перший крок. А наступний крок має бути санація все-таки. Термін знову, давайте його пояснимо. Тобто очистка всього цього від колишнього сміття і переробка. Ну, пані сортування, Надія, переробка, а тоді вже буде і очистка. Дуже правильно пані Надія сказала, що ми не можемо бути задоволені від того, що в нас там невеличкі тільки зміни десь поверхневих горизонтах є в воді, бо чекати там не можна, бо ми не знаємо, які там процеси йдуть. І через 10, 20, не знаю скільки років, спрогнозувати неможливо, може потрапити це в такі підземні водоносні горизонти все. Інфільтрат оцей, що нагромадився. Тому треба запобігати цьому, перший крок – здійснювати дегазацію, витягувати газ, який утвориться, використавши цей газ для господарських потреб, і наступним переробляти. Так. Щодо переробки, ми ще будемо це питання обговорювати, бо тут були вже у нас, маю на увазі, в інформаційному просторі ідеї у влади, там сортувальні лінії, більше їх ставити, і переробки, але, на жаль, поки що ми цього не маємо. Але ще один цікавий аспект, який можна було би зараз звернути увагу, це створені нові територіальні громади. І от я був на одному з зібрань, де якраз пан Михайло спілкувався з ними, і я чув ваше запитання до них. Ми, до речі, намагалися запросити на цю програму, але, на жаль, через зайнятість вони не змогли приїхати до нас у гості, але ви їх питали, а як далі ваші, от, ну, будівництво школи, чи там ремонт школи, будинку культури, робота дороги, а ви ставили запитати, от як будете поступати із сміттям? Що ви будете, куди його будете возити? Чи ви це плануєте? Який маршрут? Чи у вас є цей смітник? От, і я побачив, що відповіді на це запитання ви не отримали одразу ж прямої. Хтось каже, що у нас в планах є, але одразу чіткої відповіді немає. То це якраз цей момент, коли от створюється громада, можна було би одразу налагодити роботу, наскільки розумію, ви це намагаєтеся робити, для того, щоб там вже не було стихійних сміттєзвалищ, для того, щоб вони вже знали, як з цим поводитися, і щоб вони намагалися їх приводити до якихось певних норм. І закладали на це кошти у своєму бюджеті. Ну, якщо бути відвертим, то ті сміттєзвалища, які стоять на обліку, які мають якісь паспорта, мають інновації при містах, селищах, хтось то все-таки контролює. Більш загрозлива ситуація – це є сільські сміттєзвалища. І я більш ніж переконаний, що 740 сміттєзвалищ для області – це, ну, навіть не знаю, як це назвати. І, ну, більш, якщо їхати… Це практично у кожному селі є великі сміттєзвалища. Але де яке сміттєзвалище? Хто під лісом? Вони стихійні. Якщо десь там, як є воно, бодай одне сконцентроване, то бодай раз на рік його хтось підгорне, не більше. А решта там вже немає ніякого контролю. Ви справедливо замітили, бо дивлячись на ті видатки, які йдуть на розвиток інфраструктури і все інше, я лише в 6 громадах побачив, що хтось заклав кошти на очисні споруди. А питання утилізації твердих побутових відходів, ну, просто, мабуть, ще люди до того не готові, не звикли. І та проблема поки що не існує. Така, тобто вона не існує, по-перше, в їхньому них, мисленні. У їхньому баченні. І вони не вважають, що на це потрібно закладати кошти. От це дуже важливий нюанс, тому що коли ми говоримо про формування екологічної культури, бо всі ці наші смітники від того, що в нас не формувалося. Це таке словосполучення, здавалося, вже заїжджене, напевно, що і воно людям небагато говорить, але саме від цього залежить. От в Європі вимагають, щоб все було відповідно до норм, був переробний завод. Люди би не дозволили собі от такі речі, які є в нас, тому що в них інша екологічна культура.
Ну, стратегічно, якщо на два кроки вперед, в області є розроблена програма і передбачено якоби концентрація таких чотири сміттєзвалища. Це наші обласні центри: місто Тернопіль, Чортків, Кременець і Бережани. Сміттєзвалище чи це вже сміттєпереробка? Сміттєпереробка. Да. Це наша перспектива, і помаленьку вона буде десь рухатися. Поки в існуючій ситуації, до чого я закликаю громади? Ну, організувати одне сміттєзвалище – це зовсім мало. Це лише точка збору твердих побутових відходів. Процедура мала би бути побудована. Збір в межах населеного пункту. Контейнера, площадки, транспортні засоби, які забирають села і вивозять місце концентрації. І там вже, як казав Орис Васильович, бодай перша якась переробка. Рух в цьому напрямку йде вперед. Я хочу сказати, що ми вже мало-мало, але за останні декілька років ми вже бодай 5% сміття сортуємо. Ото вчора до речі, були... для переробного заводу один з найголовніших аспектів – це саме сортування. Да. Тобто, ну, як мінімум в даних ситуаціях можна відбирати, хоча, як мінімум, це 10 речей. Це пластик, це скло, це дерево, це папір і інші відходи. Але це вже дуже багато, бо це можна переробляти. Звичайно, але ну, мене принаймні на даному етапі тіше те, що йде відбір хоча б пластику, де ті бутилки потім вітер зносить, вода зносить, вони концентруються в водоймах. І ото вчора ми були в Шумську, бачили з Орестом Васильовичем, на території комунального підприємства вже стоїть прес, принаймні збирають пет-бутилку, і це вже якась частина того, що хоч щось робиться. І десь порядка населених пунктів 11-12 нашої області вже забирають, сортують пластик, сортують папір, сортують скло. Питання, чому так мало сьогодні сортується на сміття? Ну, часткову відповідь я можу дати і за вас. Бо до мене зверталися представники Гусятина, які хотіли поставити сортувальну лінію, але люди були проти. Ну, по-перше, що ви цілком справедливо зауважуєте, що ми повинні змінити свою свідомість. Ну, не буде хтось за нас прийде з-за кордону чи звідкись підбирати з нас пластик, сортувати, викидати. Та ж сама ситуація з нашими полігонами. У нас же ж була та ситуація, де ми возили в Волинську область, Рівненську область, ночами і таке інше. Пане Михайле, от зразу уточнююче запитання, тому що рано чи пізно усі в нас населені пункти будуть в цих територіальних громадах. Чи можна сьогодні в план їхньої діяльності обов'язковим пунктом ставити питання, щоб вони, об'єднуючись, думали, де вони поставлять сортувальну лінію? Хай це буде план їхньої обов'язкової бізнес-діяльності. Адже, ну, якщо зараз, бо держава виділяє кошти, і немалі для них, і люди це відчувають, їм це подобається, їм оцей процес подобається, що вони нарешті на них звернули увагу, вони мають щось, можливість робити, але мені здається, що є певні якісь стратегічні аспекти, які варто ставити перед новими громадами. Вимоги, які з боку держави, з боку громадськості. Якщо ж сама громадськість в тих громадах не готова сама собі ставити ці завдання, то все ж таки, напевне, мають ставити науковці, і в тому числі і держава, завдяки науковцям, бо науковці дають їм інформацію, наскільки це шкодить або не шкодить. Ну, давайте почнемо з того. Громада – це добровільне об'єднання. І там найперше мала би бути вироблена стратегія. Не тільки тверді побутові, економічна. Ну, це зрозуміло. Там ще немає достатньо кадрів для того, щоб вони все так глобально думали. Тобто я при кожній зустрічі, при кожній можливості, а я пробую збирати оте вчора по 5, по 6 районів спеціалістів, керівників громад, і я ставлю ті питання. Життя, забезпечення регіону. І в тому числі те перше. Бо поки якоби ми об'єдналися 6 сіл, ми полігону не мали, те сміття десь дівалося, воно нас не торкалося. Але рано чи пізно воно прийде до нас, ми ніде від того не дінемося. І коли вже створюємо отаке формування, да, там стоїть питання створення комунальних служб, які і тим питанням займалися, і питання водопостачання, і питання водовідведення. Питання комунальних служб в селі – це, звичайно, дуже актуально, бо я думаю, що таке словосполучення для 80% наших сіл взагалі не характерне. Ну, коли ще в часті, ті давні часи був сількомунгосп. Хоч в тих селищах міського типу, там були якісь невеличкі комунальні підприємства і надавали якісь послуги.
А сьогодні, ну, техніки бракує, мережі зношені і все інше. То тому якраз оті ресурси, які зараз поступають, мали би дещо покращити ситуацію в даному плані. За якими темпами можна рухатися от щодо сортування? Я не знаю, от, може пан Надія підкаже, як це рухалися інші країни от, щодо сортування сміття. Бо це один з перших етапів, який міг би, скажімо, дати поштовх бізнесу приходити на територію. Бо якщо вже є сортувальна лінія, бо на даний момент є проблема взагалі її поставити, наскільки я розумію, в багатьох населених пунктах. Але якщо б, наприклад, ця ситуація переламалася, і яким темпом можна йти для того, щоб на 80% сортувати сміття? Ну, сміття потрібно без сумніву сортувати, це зрозуміло. Але мені, от, перш ніж розповісти про сортування і про темпи, очевидно, я наближусь до цього питання, сказавши наступне. Чому така ситуація? От чому люди... основна проблема – це побудова, хочемо ми чи не хочемо, але вирішення даного питання, питання сміттєзвалищ, екологічних проблем від сміттєзвалищ – це побудова сміттєпереробних заводів. Це однозначно, іншого шляху просто не існує. У всіх розвинутих країнах світу саме цей шлях є визначальним у вирішенні цієї проблеми. Добре, чому у нас не будують сміттєпереробні заводи? Ну, це дуже просто пояснити. Як для мене, я дуже просто це собі пояснюю. Перше, це низька екологічна культура. Але низька екологічна культура через, можливо, через навіть, можливо, в цьому навіть ми десь маємо вину. Тому що через недостатнє інформування людей. Інформування не таке інформування от наукових публікаціях і так далі. Мені здається, що найважливіше – це пряме інформування людей. Тобто люди повинні розуміти, так, як ми зараз що, так, люди повинні розуміти найважливіше, що... шкода від твердих побутових відходів, від негативного впливу цих сміттєзвалищ є більшою, ніж шкода від тих сміттєпереробних заводів, які можна побудувати. І ці сміттєпереробні заводи є різні, вони є технологічно різні. В багатьох країнах світу будуються сміттєпереробні заводи, які ґрунтуються на двох основних принципах – біодеградація і біоконверсія. Зараз я спробую пояснити ці терміни. Біодеградація – це переробка відходів живими організмами. До речі. І біоконверсія – це теж утворення чогось, синтез чогось нового, корисного для людини, знову ж таки, за участю живих організмів. Щодо живих організмів, анонс скажу, тому що приємно, що в нас таке молоде покоління. Це щодо екологічної культури, ви сказали. Учениця Маріупольського технічного ліцею Катерина Малкіна запропонувала вирішення проблеми утилізації пластикових відходів за допомогою личинок жуків. Цю інформацію я знайома, і це не є щось нове у світі. У світі вже давно основу переробки відходів кладуть діяльність мікроорганізмів здебільшого, тому що мікроорганізми мають здатність розщеплювати оці всі тверді побудові відходи, в тому числі пластик, в тому числі скло, в тому числі органічні відходи і так далі. Вони їх розщеплюють і розщеплюють здебільшого до тих простих речовин, з яких потім, знову ж таки, за участю інших організмів, можна отримувати корисні для людини речі. Ну і здебільшого у розвинутих країнах світу таким продуктом біоконверсії якраз є біопаливо, яке використовують. І таким ще одним продуктом це є освітлення, це електроенергія, яку теж є називають ще зелена енергія, яку теж використовують. Я думаю, що люди мають зрозуміти, що, по-перше, ми позбудемо оцих всіх негативних наслідків запаху, оцих токсичних речовин, які можуть потрапити гіпотетично у води підземні, які потім людина, ця ж людина буде пити цю воду, можуть позбутися того, в результаті отримати такий не екологічно безпечний, повторюю, сміттєпереробний завод, який дозволить не лише переробляти відходи, а й отримувати корисні речі, опалювати приміщення, освітлювати приміщення і так далі. Це не новина. От я сама була свідком
розвитком діяльності такого заводу у Швеції. Невеличке фермерське, ну як, по їх мірках, невеличке фермерське господарство, де є міні-завод такий, де деградація, біоконверсія. І цей міні-завод допомагає фермеру опалювати всі свої приміщення, освітлювати свої приміщення і отримати, знешкоджувати усі відходи, отримати корисні речі. Так що тут я приєднуюсь знову ж таки до того, що сказав пан Орес, що можна в результаті діяльності таких сміттєпереробних заводів можна практично нічого не залишати, що потрібно захороняти, а й отримати позитив, отримати корисні речі. Я думаю, що людям потрібно задуматись над цими речами і не думати тільки за принципом «моя хата з краю», от, а думати за тим масштабом, що буде далі з дітьми. Тому що сьогодні ми ще не бачимо впливу. Ну, сьогодні якраз вони не те, щоб займають позицію «моя хата з краю», тільки постає питання виділення ділянки, чи поставити сортувальну лінію. Люди одразу виступають дуже організовано проти, мотивуючи, що оце буде забруднення нашої території. Але ми повинні зрозуміти, що будувати завод буде тоді вигідно, коли буде відповідно виділена якась ділянка. І відповідно буде сортувальна лінія. Якщо інвестор не побачить, що це на це громада іде, то відповідно він і не зможе це зробити. От. Тобто отут у нас якби така дилема, тому що насправді переробка сміття – це один з найприбутковіших бізнесів після наркотиків і зброї. Однозначно. От. А в нас він взагалі не розвивається. Що дивно. А сміття багато. Тобто ресурсу для бізнесу цього сміття, ну, масштаби тільки 700, скільки ви сказали? 740 сміттєзвалищ. 740 сміттєзвалищ. Тобто тільки на Тернопільщині у нас ресурс. На Тернопільщині тобто, варто тільки одне малошевецьке сміттєзвалище. 12 мільйонів метрів кубічних десь приблизно є на сміттєзвалищі, на Тернопільському. А по області в рік формується 835 тисяч метрів кубічних. Це за звітами, це кожного року. Це є потенціал для не одного сміттєпереробного заводу, очевидно. І при тому, що за останні 3 роки кількість сміття збільшується. Якщо перший в рік було десь 300 тисяч, то зараз 500. Ми б могли знизити і вартість електроенергії трішечки для якихось своїх потреб, і тепла, бо зараз все ж подорожчало, і дуже істотно. До речі, я хочу повернутися до науки, ну, не надто поглиблюватися. Українські вчені винайшли технології навіть от розкладу бактеріями, причому реліктовими бактеріями, які знайдені, розкладу продуктів переробки нафтопродуктів. Були залиті цілі озера тим, успішно зараз перепрацювали їх бактерії. Тобто великі перспективи. Але що ще воно гальмує? Ну, не тільки позиція населення, яке здебільшого не розуміє, що сміттєпереробне підприємство – це нічим не гірше, ну, скажімо, ніж велика тваринницька ферма. Так, але й умови входження інвестора до нас. Бо, зрозумійте, ні на загальнодержавному рівні, ні тим більше на регіональному, на обласному чи міському не знайдеться таких коштів, аби збудувати такий завод. Потрібно потужних інвесторів. Вони, може, і є скриті в нас в Україні. Правда, вони не світять свої кошти великі. Але якщо будуть найсприятливіші умови, попри політичну ситуацію, непевну, ну, військову і так далі, то інвестор прийде. Ми от за результатами, пан Михайло говорив, що зараз вивчається ситуація і так далі, будемо звертатись до уряду своїми пропозиціями. Ми вважаємо, що має бути політика, власне, своєрідна дуже, в першу чергу податкова, в плані розвитку оцієї сфери. А чому? Сьогодні купа сміття, сьогодні купа проблем, ми не маємо інвестора, але як тільки інвестор прийде до нас, зразу його оподатковується на загальних підставах, і він ще не збудував підприємство, а з нього даруйте вже шкуру друті. Очевидно, мають бути якісь канікули податкові і так далі, тільки в цій сфері. І, скажімо, на період, може, будівництва, а може, там, ще 2-3 роки функціонування об'єкта, щоб той інвестор, який вклав гроші, отримав первинний прибуток. А потім сплачував податок. Так.
Ну, є такі практики, де це ж не наша практика. 16 років, 15 років звільняють від сплати, а потім переходить. Тобто вже навіть вирахуємо, скільки часу потрібно для того, це, щоб там не... збудувати. Значить, це в кожній ситуації треба робити систему. Прорахунок, так званий бізнес-план. Кожна територія має свої особливості, підходи, формування, кількість тої сировини і прибутки від того. О. Всі ті аспекти, я, на мою думку, ну, один з елементів – це справа вас, медійників. Допоки люди не побачать, як живе світ, на конкретне, з поясненнями. Мабуть, треба, я завжди, коли починав такі якісь ми проекти... Ми з задоволенням поїхали, але нас теж не фінансують, що ми поїхали в Швецію, відзняли цей досвід, показали жителям Тернопільщини. Ну, ми можемо вже здобути на звичайно цікавий досвід Польщі, не так далеко. Але допоки, знаєте, починається з того, робиться демонстративний цінний об'єкт, щоб люди побачили. Одне діло, коли ми тобто головне почуємо, зробити хоча б один об'єкт. Хоча один об'єкт, а потім веземо туди людей, а потім навіть в тому плані, от ми робимо як зараз з громадами чи в районах. Ми збираємо людей, комунальщиків, веземо в інший район, показуємо кращу практику в тих самих умовах, в тій самій ситуації, всі в рівних умовах. Але один може робити краще, досягати якихось кращих успіхів. При тому ж саме фінансуванні, тарифу, дохід один від того тарифу, він є середній по області, десь там невеличко він коливається. Але хтось досягає успіху, а хтось так вже змирився з тим всім, не звертає уваги на те, в якому ну, крутиться. От і так воно з року в рік йде, і прогресу нема. І тому завжди тільки на передовому досвіду. І ото практикуємо таку практику. Сьогодні в одному районі збираємо 5-6, на другий місяць їдемо в сусідній район, веземо туди, щоб показати. Я вважаю, що і стимуляція. Така агітація, скажімо. Ну, це тобто, стимулює, ви розумієте. І агітація, формування певної екологічної культури. До вас приїжджають гості. Принаймні, ви стараєтеся підмести двір, навести якийсь лад в хаті, бо хтось прийде чужий. І вам завжди хочеться показати позитивну сторону своєї і стимулюєте до роботи. Да, і стимулює тим самим роботу. Гаразд. І хочу запитати, це запитання до усіх, і, зокрема, і до пані Надії. От, що би ви порадили на сьогодні людям, особливо, наприклад, тим же громадам, які створюються? Так, бо в них є якийсь зараз запал, в них є якась додаткова мотивація, вони щось роблять з нуля. Як можна при практично нульовому фінансуванню або якомусь там дуже мізерному робити цей смітник чи полігон, не знаю, є в залежності, тут два терміни є, ну поки що смітник це не термін, це просто смітник, так? Але робити його максимально безпечним для довколишнього середовища, якщо це можливо. Там, власне, сортуючи якось складуючи спеціальним методом. Ну, тут, знову ж таки, можна багато радити, але мені здається, що має бути якась, все-таки, особливо зважаючи на останні події, у Львові має бути так. У Львові, ну, в Тернополі були аналогічні події, ви так пам'ятаєте, якої трьохрічної чи чотирьохрічної давності були події, коли в нас виникла проблема з вивезенням сміття на Малашівське сміттєзвалище. Ну, не аналогічні, але події були. Звісно, можна багато радити, але мені здається, що має бути якийсь підхід на рівні, очевидно, ну, в даному випадку обласної влади чи спеціальних служб, які би, принаймні, особливо в контексті того, що створюються громади, можливо, якісь такі розробити чи вказівки про створення цих алгоритм дій. Так, як вони... Створилася громада, так. У вас має бути смітник, він має бути такий-то, такий-то. Принаймні, для того, щоб це сміття правильно складувати. Можливо, зразу складуючи його, сортувати, щоб потім полегшити вивіз цього сміття за умови створення десь поруч чи тої лінії, яка були, сортувала це сміття остаточно, чи сміттєпереробного заводу. Тобто потрібно правильно розпочинати всі ці дії, щоб потім було менше дій для того, щоб їх продовжити і доводити до логічного завершення. Очевидно, мені здається, що це завдання, яке ставиться перед обласними нашими службами. Мені важко сказати, якими, але очевидно... У них зараз дуже багато завдань, враховуючи, що громади тільки формуються. Можливо, Орест Васильович краще скаже про цю річ,
хто це мав би розробити, а потім, щоб уже не виправляти ці помилки кожен раз, а дійсно, щоб вони починали і правильно це робили. Тому що є якісь певні вимоги до організації, принаймні таких не офіційних сміттєзвалищ, або тих сміттєзвалищ, яких би просто громада могла попередньо складувати ці свої відходи. І потім уже здійснювати контроль в межах самої громади. Якщо громада зацікавлена в тому, щоб все відбувалося на її території так, як потрібно, то здійснювати контроль в межах самої громади за дотриманням даних вимог. Або розробити механізм, коли громада громаду контролює в цьому. Ну, я думаю, що цей механізм буде недієвим. Мені здається, що громада громаду, ну, це моя точка зору, мені здається, що, можливо, якісь органи, які відповідають за, чи екологічна служба, чи інша служба, яка є обласній державній адміністрації, може здійснювати такий контроль за діяльністю цих громад. І я думаю, що це буде першим кроком таким для того, щоб громада починала свою діяльність дійсно з такого чистого аркуша в тому плані сміттєзвалищ. І тоді нам це допоможе у майбутньому. А взагалі-то я думаю, що для того, щоб громади і взагалі люди, населення, дуже до цього відносилось трохи по-іншому, треба дійсно нам більше людей інформувати. Я думаю, що це найважливіша наша проблема. Ми повинні інформувати. От я зараз, перебуваючи в цій студії, подумала, а чому, наприклад, якщо пан Михайло і пан Орест їдуть туди, я погоджуюсь уже їхати разом з ними і намагатись переконати людей тому дійсно так емоційно. Ще один позитив нашої програми, це те, що ви вже напрошуєтеся поїздку. Я вже напрошуюсь, тому що це проблема надзвичайно. Я просто відчуваю глибину цієї. Я не в плані комісії, я в плані того, щоб переконувати людей, що це потрібно робити. Тому що без цього ми дійсно потонемо у смітті. От мені так чомусь здається, що ми потонемо у смітті. От що би я почала, очевидно, перше, то розробила оцей план дій стосовно сміттєзвалищ. Друге, що я б зробила, підвищила би максимально і з точки зору, і з позиції мас-медіа, і з позиції науковців, і, можливо, якихось громадських організацій. Максимальну увагу до цієї проблеми. Не просто увагу, а дієву увагу. Тобто починати з конкретних дій, бо ми можемо дуже багато говорити, а мені здається, що потрібно починати з конкретних дій, пояснювати людям, чому це важливо, чому це актуально. Бо люди, звично, дуже добре розуміють це. Якщо їм пояснити, якщо їх переконати на конкретних прикладах. І нема проблем взяти навіть з тої Швеції оцей досвід, тому що це є в інтернеті їхня діяльність по сміттєпереробному заводі. І пояснювати людям шкоду, негативи і позитиви від спорудження сміттєпереробних заводів. От я так бачу. По-іншому не бачу, бо ви ж не насадите людям так просто ці проблеми. Їм треба пояснити. Ну, я би хотів заакцентувати увагу на декількох фактах. Ну, по-перше, від того, як ми змінимося, наша ментальність всередині змінилася. Чи ми громада, чи ми село, ми самі по собі змінюємося по кроково. Тому таке об'єднання мало би виділити, як вам сказати, локомотив, мозговий центр, який стратегічно мав би визначити, як буде розвиватися наша громада в усіх у цьому плані. Друге, щоб сформувати і сцентрувати ту громаду, треба просто завдати собі пару питань. Де ми є? Що ми хочемо? А тоді логічне стає питання, а як то вирішити? Але всі ті рішення мали би прийматися громадою, не кимось одним. І в кожному селі ви не поставите еколога, інспектора і так далі. В селі проживає декілька тисяч людей, і попробуй приїде навіть один участковий, який має 16 сіл в районі, чи якийсь інспектор екологічний, яких є в області 3 чи 5. Толку не буде від цього. Будьмо реалістами. Тому стоїть питання. От ті спільні рішення зараз виділи кошти. Хто приймає рішення, що ми за ним будемо робити? Я думаю, що логічним було б опитати громаду. Наскільки громада готова, підтримає? Фактично, я колись пробував такі речі робити. Ментально воно складається так. Ті молоді люди, які мають малих дітей, хотіли би бачити гарний садочок. Старші люди хочуть ФАП, гарний, теплий, щоб прийти і таке інше. Але і ті люди піднімають і екологічне питання, і мала би бути висловлена почерговість. В тому селі робимо то, це наш перший пріоритет, другий пріоритет то, третій пріоритет то. Якщо з таким підходом громада свідомо знає, що вона вибрала шлях такого розвитку, і вона рухається в тому напрямку. І це людям цікаво. А оскільки певно коло осіб визначило шлях
Вклали ми гроші, відновили школу, садочок і так далі. А от ті моменти десь відстають. То тому в першу чергу от якраз сама суть колективного управління. Люди в такому випадку кристалізують той же самий локомотив, вибирають під то керівника, вони ставлять план, вони його підтримують, вони частково і готові. У нас є факти, де люди вже вкладають кошти, приватні кошти в каналізаційні мережі. Вони формують, збирають по 150 гривень, вони готові, давайте ми зробимо, бо ми не хочемо, щоб під наші двори текли нечистоти. І оце якраз в тому полягає суть самої громади, суть громадського управління. Не визначає, прийшов один керівник, виписав, розписав, чому втратився інтерес. А воно тягнеться вже руками. Коли рішення прийняли в області, на дороги даємо стільки. Прийшло до району, той розписав туди, той туди, той туди. І помінялося керівництво через пару років, змінилася суть планування. Той потягнув, бо там він їде, вибачте, до тьощі, там їде в гості по тій дорозі, і тому він хотів би там і бачити. Як це просто, і стратегія планування вирішилася. І тому люди побачили, що вони не впливають на процеси. І от якраз суть того процесу полягає в тому, а де ми заробимо гроші? Тобто в першу чергу постає питання економічного плану. Де ми заробимо на нашій території гроші? Тому прив'язуються до місцевого виробництва, які практики є. Ми маємо такі практики, візьміть наш почай. Споконвіку люди там культивують полуницю і так далі. Шумщина – це картопля. Частина Кременеччини – це молочні території, де люди плекають худобу. І от під то треба підв'язувати інфраструктуру. Але ті люди мали би самі виробити, і вони до того потягнуться. Будь ласка. Власне, знову повертаючись до сміттєвої теми. Дійсно, 740 сміттєзвалищ. Ну це ж парадоксально. І на сьогоднішній день казати, знаєте, ви там маєте оформити земельні ділянки, якісь проекти зробити і так далі. Ні, першим кроком має бути, бодай так, елементарно упорядкувати, але стратегічний рух має бути такий, як пан Михайло сказав, десь плануємо 4 зони обслуговування 4 підприємствами сміттєпереробними, але це не означає, що інші, ті ж територіальні громади, не повинні самі вирішувати цю проблему і чекати чогось. Ні, якщо кожен, не кожен, один, другий, третій, створюється конкурентне середовище, і таким чином знижується вартість послуг з збору, переробки твердих побутових відходів. Ну і є ще один приклад. Років 3-4 тому на Теребовлянщині наш місцевий підприємець розпочав роботу. Зараз там є цілком нормальна сміттєсортувальна лінія. Там охоплено ще до того, як громада сформовувалася, вже охоплено нормальним поводженням і переробкою твердих побутових відходів велика частина Теребовлянського району. І сьогодні цей підприємець йде далі, він вже в сусідні райони. Тут, бачите, ми говорили, що громада повинна рухати, бачите, а от бізнес-ідея, от людина, яка вирішила, що вона буде таки втілювати цю бізнес-ідею, навпаки, вона переламує громаду. Але ні, даруйте, тут нема протиріччя. Власне, має бути запит громади на виконання цієї роботи. Мабуть, ми ще доживемо до того часу, коли будуть, знаєте, ставити упрек, та він на нас заробляє, бо він з-під нас сміття забирає. Хотілося би так. Скажіть, будь ласка, скільки йшли до цих технологій повної переробки сміття в інших країнах, візьмемо наші сусіди там ближче, які. Скільки вони часу йшли до цього, коли от в них теж були якісь смітники, і от вони там їх починали переробляти. Скільки це часу? Це я питаю для того, щоб ми собі так орієнтовно визначили, скільки ми будемо йти до цього. Враховуючи те, що сміття дуже накопичується швидкими темпами, як пан Михайло нам називав цифри. Я так думаю, на старті наші, будемо так казати, ті самі шведи, поки вдосконали і так далі. Мінімум років 20, поки напрацювали технологічний процес, поки відпрацювали обладнання. І сформували свідомість людей теж, я думаю, що у них теж була ця проблема. В наших умовах нам набагато, мабуть, сьогодні простіше, бо сьогодні поїхати в Польщу, подивитися, чи я їздив в Прибалтику, деякі технології вивчав. Це просто проще, не знаю чого. Чисто те, що ми сьогодні нам створює незручності, там приносить людям заробіток, користь. Безплатно світять, використовують електроенергію від тих відходів, все інше. І це дуже просто. Нам лише вибрати технологічний процес і навчити наших людей, щоб вони того не боялися.
і зрозуміли. І навіть вплоть до того, що з тих територій, де ми там плануємо робити, брати автобус, їхати туди, показувати, хай люди пощупають, подивляться, поспілкуються з тими людьми. І вона, я думаю, з певним періодом часу зніме обструкції. Бо коли буде дивитися в телевізорі, ну так, да, завжди красиво, є недовіра. Але все рівно виникають елементи недовіри. То тому краще раз пощупати, так, як 10 разів почути. От я, ведучи на сьогоднішній ефір, я якраз переглядала цю інформацію про інші країни. От стосовно Німеччини, мене вразила трохи та інформація, бо стосовно Швеції це дійсно десь приблизно 20-25 років отак. А стосовно Німеччини, вони йшли до цього десь в районі 50-60 років. Чому так? Тому що, очевидно, це пов'язано з тим об'єднанням двох Німеччин. І на сьогоднішній день, так, і більша країна. Ну і на сьогоднішній день, незважаючи на таку стабільність Німеччини відносно, їм все-таки не вдалося добитися 100% системи роздільного збору твердих побутових відходів. Тобто, от така інформація йде... проблема з ментальною стороною суспільства є. Інформація йде, що приблизно десь їм вдалося добитися цього в районі 78-85%. Тобто, все-таки люди ще не настільки усвідомили це. Хоча в Швеції це вважається як... От в Швеції це навпаки вважається... Ну, вони по-іншому і не можуть робити. Норма поведінки. Це норма поведінки. Однозначно, в них такого немає іншого. Але я хотів би ще в даному випадку, і пані Надія, певно, підтвердить, парадоксальну річ звернути увагу. Ми зараз дуже схиляємося перед західними країнами і так далі. В той же час у нас маса є випадків, ну, скажу про технологію очистки зворотних вод з населених пунктів. Технології наших українських вчених. На жаль, вони тривалі роки не застосовувалися. Наші українські вчені їх запатентували в Японії, в Швеції, в Німеччині, в тій же Польщі. А тепер вони нам пропонують. Слава Богу, ситуація зрушилася. І якщо б в нас науку належним чином підтримали, то ми б в тому числі і цю проблему вирішували, ну, не зовсім своїми методами, вони вже апробовані на Заході, але, по крайній мірі, це було значною рушійною річчю. Однозначно, я з вами повністю погоджуюся, тому що будь-яка наукова розробка, вона потребує на початкових етапах провадження коштів, однозначно. Потім вона ті кошти повертаються, і повертаються в багатьох випадках сторицею, але, на жаль, оця проблема існує, і багато, до речі, певні навіть, я настільки не знаю, але певні здобутки тут навіть має наш технічний університет. От не потрібно виходити навіть за межі міста Тернополя, щоб багато говорити, а здобутки всіх в цьому плані мають інші університети, інші науково-дослідні установи. Потрібно просто їх вивчити, взяти на озброєння, втілити в життя, і ми проблему нашу вирішимо. Я думаю, що це якраз теж вихід із ситуації. Гаразд. Я думаю, що ми нашу тему якраз небезпеку сміттєзвалищ, ми достатньо людям і кількісно, і якісно розповіли, і ситуацію розповіли. І що нас чекає в майбутньому, якщо ми цього не будемо робити? Якщо будемо робити, то за років 20 чи 50 ми будемо мати ситуацію, яка або в Швеції, або в Німеччині. А якщо не будемо робити, то будемо мати подвоєну чи потроєну ситуацію, яка є сьогодні у нас тут. І будемо пити зовсім іншу воду, і будемо дихати зовсім іншим повітрям. На жаль, якщо не будемо діяти. Я сподіваюся, що краплину в переконання людей сьогоднішнім ефіром ми зробили. Чи когось переконали в тому, що цей бізнес є цікавим і його можна розвивати, чи когось в тому, що не варто так опиратися власне переробному заводу чи сортувальній лінії. Гаразд, я дякую усім, хто нас дивився. Вам дякую за те, що ви до нас завітали. Бувайте здорові!